Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Українська телеведуча Маша Єфросініна виступила як запрошена спікерка на найбільшому щорічному зібранні з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок у штаб-квартирі ООН. 68-ма -е щорічне засідання комісії ООН з питань статусу жінок CSW відбудеться з 11 по 22 березня в Нью-Йорку. Тема цьогорічного засідання прискорення досягнення гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок. На заході зібралися уряди, неурядові організації, представники громадянського суспільства, експерти та активісти з усього світу, щоб узгодити дії, спрямовані на зменшення бідності серед жінок та підтримку гендерної рівності. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть. Пишіть свої думки у коментарях. На цьому річному зібранні була організована дискусійна панель, присвячена воєнним злочинам, зокрема сексуальним злочинам проти жінок та дітей. Маша Єфросиніна виступила з доповіддю, в якій розкрила ситуацію в Україні. Вона зазначила про злочини, які вчиняють окупанти проти жінок та дітей на території України. Всі ті жахи, заподіяні нашим жінкам російськими солдатами, призвели до страшних психологічних і фізичних наслідків, катування жіночих геніталій, примус до сексуального контакту через погрожування, позбавлення життя Жінкам, їхнім дітям та чоловікам, знущання і гвалтування десятками росіян однієї жінки або дитини. Цю інформацію отримано безпосередньо від потерпілих. Зараз у нас немає статистичних даних про сексуальні злочини на окупованих територіях, і я просто подумати боюся, які цифри ми отримаємо. Але в нас вже була Буча, був Гостомель, інші регіони, тому певне уявлення про масштаби цих звірств ми маємо висловила ведуча у промові. Маша Єфросиніна також розповіла, що її фонд Маша активно працює з постраждалими жінками. Ведуча надає допомогу тим, хто постраждав від ворожих дій окупантів, допомагаючи їм отримати психологічну підтримку для подолання травм та оговтання від пережитого. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося!